Якщо ви хочете потрапити на дискотеку до справжнього сільського клубу, то я вас запрошую. Ось це сільський клуб села Руська Кучева. І до слова, якщо ви в пошуках роботи, то тут вільна вакансія завідувача клубу. Прошу, звертайтесь. Важко уявити, але ця зруйнована будівля є наразі діючим сільським клубом. Стін майже немає, дах обвалений, навкруги все заросло травою. А про те, що це сільський клуб, говорить лише надпис на обшарпаній табличці. Як ця установа вже знаходиться не один рік, біля 10 років в такому стані. Тут на даний момент не є працівниці, є в нас вакантне місце, тому що це аварійне зовсім, нема резону нам щось тут робити. І ми хочемо такі установи вводити з мережі. Така ж сама ситуація із клубом у селі Кальник. Будівля, у яку категорично має бути заборонений вхід, оскільки вона є аварійною, насправді залишається діючим сільським клубом. Вона діюча, функціонує, люди якось би на документах працюють, тут є особа одна, вона як одиниця є. Міністерство культури та інформаційної політики виступило проти планів закриття клубів та бібліотек владою об'єднаних територіальних громад. Про це заявив міністр культури Олександр Ткаченко. Та у Великолучківській громаді демонструють такі аварійні сільські клуби і не розуміють, у чому доцільність їх збереження. Ця громада створилася у поточному році, і відділ культури та освіти передав їй для утримання 14 клубних установ та 8 бібліотек. І більшість із них знаходяться саме у такому стані. Наша вся громада, депутатський корпус одноголосно рішили, що будемо покращувати, не хочемо культуру нікуди дівати, нам це потрібно, це наш розвиток, це наше майбутнє. Хотіли покращити наші ці всі установи, але ми не в змозі все профінансувати, всі установи, щоб діяли, щоб працювали в належному стані. Тому було прийнято рішення такі аварійні будівлі вивести із мережі. Натомість у 4 старостинських округах вирішили залишити ФАБи. У нас при створенні територіальної громади Великі Лучки об'єдналися 17 сіл. У цих 17 сіл створилися 3 старостинські округи. Це є Кальницький, Знятівський і Ракошинський старостинський округ і Великі Лучки як територіальна громада. Була створена комісія, що ми ізучали кожну одну установу, в якому вона стані, чи в хорошому, чи не в хорошому, по фінансах, як ми, якому установу зможемо далі розвити, щоб було інтернет, щоб були умови, щоб були хореографічні кабінети. Все. І ми вирішили, що в кожному окрузі нашому старостинському ми створимо, залишаємо ФАБи, так якби бібліотечний, клубний об'єднаємо шляхом об'єднання, щоб було працівники наші залишалися на місцях і щоб ми там зробили умови. Про працівників, які наразі все ж працюють у цих будівлях, теж подбають. Звичайно, ми їх не будемо звільняти, ми їм предлагаємо працю у цих ФАБах. Тому що там будуть гуртки створені і будуть усі мати належному по своєму фаху працю робити, будуть всі працювати. До прикладу, у Ракошині вже відновили будівлю старого будинку культури, і саме тут буде знаходитися один із ФАБів. Це хороша будівля, у хорошому стані, вже є відремонтована, і тут ми відновимо всі гуртки, і бібліотеки, новий фонд, і працівників залучимо з других сіл, які виводяться з мережі. Тут, з одної сторони, дуже добре, тому що планується відкриватися ЦНАП, будуть залучені працівники, буде все, ожиє все і за культуру не забудеться. Наша мета і ціль, для чого ми робимо це, оптимізацію, організацію, лише для покращення нашого розвитку у культурі, для покращення людей, щоб в хороших умовах працювали, для діток, щоб розвивалися, щоб їм не було нудно, щоб не сиділи в гаджетах і згадали про книги, про культуру і про національність. І лише для цього. Щодо бібліотек, то із 8, які є на території територіальної громади, планують залишити 4. Ми рішили, що 4 є старостинські округи, 3, а 4 – Великолучківські, і залишаємо 4 бібліотеки. Зробимо акт списання старих підручників, обновимо нових, заведемо комунікацію хорошу, хороші умови для діток, розвиток, лише для нашого покоління, для наших діток. Таким чином про культуру у громаді не планують забувати. Знаходять усі можливі варіанти та способи, аби навпаки розвинути те, що вже є, та відродити те, що занепало.